На третій етап 8-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка приїхали хлопці та дівчата, які уже перемогли на районному рівні. Майже усі впевнені у своїх знаннях, тому сподіваються на перемогу. Я з Тернопільського педагогічного університету з творчістю Шевченка ознайомлена добре. Все, я вважаю, неможливо знати, але я впевнена в своїх силах. Перечитали всі твори Шевченка? Так. Улюблений який? Наймичка. Трошки було складно, але зі всіма зусиллями підготувалися добре. Ну, я так думаю. Ви вперше берете участь в цьому конкурсі? Ні, я ще в школі брала участь. Наскільки любите Шевченка? Чи це ваш улюблений письменник, чи все-таки є якісь інші? Ну, є інші улюблені, такі як Ліна Костенко, але Шевченко також мені подобається. А чому ви пішли на цей конкурс? Вам порекомендували йти ваші педагоги, чи це було ваше перше? Педагоги порекомендували. Я з Кременця, Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія. Участь я беру вперше. З творчістю Шевченка я знайома, але прийшла на конкурс, щоб перевірити свої можливості і, можливо, набути певного досвіду. А можете процитувати якісь улюблені слова Шевченка або з якогось твору, скажімо, ряду? Я не нездужаю ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Дорослі учасники, студенти здебільшого перед конкурсом не хвилюються, а от малеча дещо збентежена. Я дуже готувалась, старалась, хочеться зайняти призове місце, дуже цікаво читати твори Шевченка і трошки хвилююсь. Серед конкурсантів майже усі дівчата. У класі, де зібралися наймолодші учасники, Микола Басараба з села Іванків Борщівського району – єдиний хлопець. Мені подобаються твори Шевченка, я люблю їх читати. І приємно, коли виграєш. Шевченко, чим вирізняється на фоні інших письменників? Він, ніхто з письменників так не писав, як Шевченко. А який твір Шевченка твій? «За сонцем хмаронька пливе». Добре знаєш біографію Шевченка? Ну так, нормально, добре. А коли він народився і де? Він народився 1814 року на селі Мор'янці на Черкащині. Вболівали за учасників конкурсу їх рідні. Іван Дмитров з Кременецького району приїхав підтримати дочку, шестикласницю, яка більше місяця плідно готувалася до літературних змагань. Чоловік наголошує, дівчинка перемогла на районному рівні, тож має усі шанси здобути першість і на обласному етапі. Очікуємо хороших результатів. Дитина обдарована, здібна. Звичайно, що кожна дитина для своїх батьків є найкраща. Ну, а наша – це особлива. Творчість Шевченка вона любить, знає, орієнтується. Тому ми бажаємо успіхів всім. Ну, а хай перемагає той, хто саме краще знає Шевченка. Конкурсні завдання учасники отримали відповідно до віку. Завдання зашифроване. Так, зашифроване, його перевіряє компетентне журі, але ніхто не знає, хто яку роботу перевіряє. Кожен обласний центр розробляє свої завдання, а вже на всеукраїнський це буде складено Інститутом модернізації змісту освіти. І тоді приїжджає представник із міністерства, привозить ці завдання і ми тоді приймаємо. Всеукраїнський етап конкурсу проведуть теж на місцях в обласних центрах. Пройде він у першому кварталі наступного року. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.